Всім привіт! Щось давно я не записував відео. Сьогодні воно буде трошечки незвичайним. Йшов я нещодавно з ринку, і біля переходу залізничної колії я побачив дідуся, у якого під стіночку просто в пилюці були виставлені картини. Картини ці були виставлені, це, ну, не те, що людина якісь розпродає там репродукції, а його власні картини, що дуже цікаво. І побачив я ось таку красу. Картина трошки похмура, чи навіть не трошки. Я би сказав, похмура та сумна. Але вона мені дуже запала серед усіх там натюрмортів і якоїсь трошки в нього такий нахил, щось схоже на іконопис, там в нього багато релігійної тематики було. Ось, і я просто взяв, ну, на ходу підійшов і сказав, скільки забираю, бо, як на мене, це дуже круто. При тому, скажімо так, дідусь тут навіть не поставив підпис на картині своїй. Його тут, ну, я не знайшов на задніку теж підпису. І, як бачите, сам матеріал, ну ось, тут теж, бачите, що називається на трохи підручних матеріалах, він це все робив. Але, як на мене, це, ну, дуже-дуже круто. І взагалі мені було навіть трошки стидно, що, ну, людина попросила всього там за таку красу там 300 гривень. За таку ідею, за такий концепт. Ось, і я просто взяв її і купив. І навіть не знаю, де я ще повішу її в себе вдома. Але чогось від цього факту мені стало якось приємніше та легше. Тематика дуже сумна, до речі, на картині. Він, ну, ми трошечки там пару хвилин порозмовляли, сказав, що взагалі тематика цієї картини – це Голодомор. Ну, як бачите, тут сумна дівчина тримає тіло в савані. В принципі, так. Тут можна здогадатись, що це і так дуже така, скажімо, поховальна тематика. Але, ну, сам стиль, сама ця ідея з лініями, ну, мені просто дуже сподобалось. Ось якось так.